отримати психологічну і юридичну консультацію, взяти участь у майстер-класах та тренінгах, або ж просто прийти відпочити, поспілкуватись та переглянути фільм. Все це можна зробити у безпечному просторі «Затишно Спейс». Як він працює? Ходімо дізнаватись! Юристка «Затишно Спейс» Альона Шокарєва розповідає, простір працює 2 тижні. За цей час його послугами скористалися понад 100 жінок. Всі консультації безоплатні і кількість сеансів не обмежена. Ми допомагаємо жінкам розуміти та вирішувати всі питання, які на сьогоднішній день в них виникають. Допомагаємо їм складати заяви, допомагаємо їм вирішити, в якому статусі вони перебувають. Допомагаємо також жінкам, які терплять домашнє насилля в сім'ї. Вони не знають, куди звернутися. Якщо треба буде, я можу зробити юридичний супровід і звернутися до будь-якої установи жінки. До психолога можна записатися як на індивідуальну консультацію, так і на групові заняття. Це терапевтичні майстер-класи та тренінги або ж групи підтримки, розповідає психологиня Лілія Шаповалова. До нас приходять жінки, дуже багато жінок різного віку, з різними проблемами, але зараз основна проблема, з якою звертаються перша, це високий тривожний стан, депресивні стани. Є тема насильства теж така червона ниточка наших заходів. У цій кімнаті зараз триває майстер-клас з малювання акриловими фарбами, на якому жінки відображають свій стан душі на полотні у вигляді квітучого дерева. Картини створюють ось такими ватними паличками. Майстер-клас влаштувала постійна відвідувачка «Затишно Спейс» Вікторія Лишенко. Розповідає, прийшла до простору, бо потребувала спілкування. Тут почала відвідувати різні тренінги. Або ж приходила переглядати фільми, свій майстер-клас вирішила організувати, аби поділитися своїми навичками з малювання та допомогти жінкам відволіктися. Я вибрала такий сюжет, який зможуть намалювати люди, яких навіть немає ніяких навичок рисування. Вона таки має терапевтичний ефект, поки ти сидиш. І потім забирають цю картину додому, її можна повісити, вона на полотні. Відвідати майстер-клас вирішила і Дарина Ткаченко. Жінка розповідає, евакуювалася до Запоріжжя з Приморська. Такі заходи в колі однодумців допомагають розрадитися від тривожних думок, каже жінка. Мені все сподобалося, малювали таку пейзажну картину, це сакура. У мене ця картина асоціюється з моєю внутрішньою тривожністю, моїми яскравими надіями на світле майбутнє, що все розквітне, все буде цвісти, і ми як сакура, і наша країна буде як це дерево, і все буде добре. А у сусідній кімнаті триває майстер-клас для дітей. Вони роблять веселку та бомбочки для ванн своїми руками та проводять експерименти з магнітами. Педагогиня простору Ірина Зайченко каже, зараз дітям не вистачає спілкування, а тут вони можуть не тільки погратися, а й дізнатися щось нове. За її словами, найбільше малечі подобається робити поробки з паперу та проводити експерименти. В той час, коли батьки займаються на лекції або тренінгу, дітки теж можуть, їм також подобається не лише організована діяльність, коли потрібно під наглядом педагогині щось зробити, а просто спілкуватися, просто розмальовувати. Вони починають фантазувати, якусь творчу гру придумують. Діткам подобається, вони просять маму ще трішки почекати, тому що гратися хочеться ще і ще. Безпечний простір «Затишно Спейс» працює з понеділка по суботу з 10 до 19 години. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.